11 липня бенедиктинська спільнота Львова святкувала спомин свого засновника та храмове свято у Солонці. Відпустову святу месу очолив архієпископ М'ячеслав Мокшицький, митрополит Львівський, у співслужінні з настоятелем парафії отцем Леопольдом Рудзінським та священниками львівських парафій, які прибули на спільну молитву. У своїй проповіді архієпископ наголосив на тому, що заснування монашої спільноти Святого Бенедикта у Львівській архідіецезії було щасливою миттю у багатовіковій історії бенедиктинського ордену. Завдяки цьому можемо збиратися у цьому храмі та монастирі, аби святкувати урочистість нашого покровителя. Радіємо, що тут реалізується мудре життєве правило «молися і працюй», яке і надалі нехай триває і розвивається, стаючи даром для віруючих, а для невіруючих і тих, які перебувають у пошуках чи сумнівах, нехай це буде поштовхом до замислення над істинним сенсом життя. А на завершення митрополит додав, назначені під час хрещення Божою печаттю, відроджені з води і Святого Духа, маємо у ньому і від нього міць перемінювати світ, у якому живемо, роблячи його більш людяним і водночас більш Божим, тобто святим. Сьогодні вдивляємося у блиск святості Святого Бенедикта і прославляємо Бога за його присутність у нашому паломницькому житті на землі. Після святої меси відбулося освячення статуї святого Йосифа у внутрішньому дворі бенедиктинського монастиря та частування усіх присутніх, адже бенедиктинські спільноти славляться своєю гостинністю. Преподобні сестри, брати, які живете за уставом святого Бенедикта, всечесні отці, богопосвячені особи, возлюблені брати і сестри. Сьогоднішню урочистість, приурочену святому Бенедикту, покровителю Європи, хочу пригадати слова папи Григорія Великого, який так написав про нашого сьогоднішнього покровителя. Він був мужем з Божої благодаті, із імені якого виникало блаженний Бенедиктус, його життя було наповнене святістю. Від дитинства мав зріве серце і випереджуючи свій вік чеснотами, не запродав своєї душі жодної розкоші. Сьогодні ці слова дозволяють нам побачити святого Бенедикта не лише як засновника Чернечого ордену, а не лише як творця мудрого уставу Чернечого життя, але як людину блаженну перед Богом, яка не запродала своєї душі і не вибрала дороги поганих поступків, але відкрилася на добро, присвячуючи ціле своє життя для того, щоб світу вказати мудре життєве правило «Ora et labora» – молись і працюй.